Можна оформити субсидії, пенсії чи зареєструвати документи. Такі послуги нині можна отримати у звичайному відділенні пошти. Найбільше користі жителям сіл, віддалених від райцентрів, кажуть фахівці, адже тепер усе поруч. Поштові послуги не всі розвиваються разом з життям людей. Вместе с развитием общества. На самом деле, сегодня уже даже, наверное, можно сказать, что больше традиционная почтовая услуга – это e-mail, чем традиционное письмо, да, наверное. Поэтому мы понимаем, что когда-то придется от традиционных писем отойти. И это, в принципе, уже не за горами. Задача повышения сервиса, ускорения доставки почты, то есть то, что сделает нашу почту не хуже, чем любая другая почтовая связь в Европе. Розширення послуг та зміна формату – це нові зобов'язання для працівників держпідприємства. Проте уміння би виконувати нетрадиційний напрям роботи вистачає не усім. Щоб навчилися швидше, керівництво обіцяє підвищити зарплату, котру досі нараховують за радянськими мірками. Зараз розробляю стратегію мотивації працівників, тому що до сих пор, треба признатися, діє стара ще совєтська система оплати труда. Чоловік має отримати обратно своєму труду. Заработал, создал продажи, предоставил классный, замечательный сервис, получил хорошую зарплату. Осучаснюють українську пошту за грузинським та британським сценаріями. Приміром, модель про надання адмінпослуг – англійська. З Грузії ж узяли досвід створення адміністративних центрів за принципом єдиного вікна.